Прошу додати ще хвилину, там далі я в записі. Шановний Андрій Володимирович, Андрій Лозовий, Радикальна партія, я закликаю вас не називати це медичною реформою, тому що це не медична реформа, це геноцид. Реформами треба називати те, що дає людям ліпші умови життя, те, що робить життя легшим і комфортнішим. Що відбувається нині? Наш лідер Олег Ляшко проїздив вже пів України лікарні, в тому числі на Житомирщині, на Рівненщині, на Волині, і жодного фахівця з медицини, який підтримує цей геноцид, який чомусь називають реформою, немає. Найстрашніше, якщо вже говорити про медичну освіту, рокам, багато років мусить людина, яка хоче бути медиком, вчитися, і це дуже важке навчання, потім приходить, отримує жалюгідну зарплату. Лікар-інтерн, який сьогодні приходить в лікарню, який 6 років вчився в медуніверситеті, 2 роки в інтернатурі, отримує смішну зарплату на руки 2,5 тисячі гривень. Будь ласка, 30 секунд. Потрібно радикально підвищувати зарплату медпрацівника. А тепер головне. Який сенс взагалі людям, які мають здібності до медичного фаху, вчитися, якщо зараз внаслідок цієї так званої медичної реформи будуть скорочені тисячі лікарів, особливо вузькогалузевих фахівців? Це відверте знущання над людьми. І я закликаю колег в жодному випадку не голосувати за другим читанні за цю так звану медичну реформу. Дякую. Будь ласка, пані.